Міжнародна федерація фехтування повідомила про зміну у системі відбору на Олімпійські ігри 2020. Наразі результати рейтингу заморожені. До заліку підуть результати одного з етапів Кубку світу у кожному виді зброї. Чотири зональні відбіркові змагання відбудуться, коли стабілізується ситуація з пандемією. Зможуть проводитися нормальні тренування та підготовка спортсменів. У змаганнях братимуть участь усі національні федерації, а також до заключного відбору відбудуться міжнародні змагання, зокрема, кілька підготовчих змагань етапів Кубку світу Гран-прі. Зазначимо, у відборі беруть участь три спортсмени з Одеської області, срібні призери Олімпіади у Ріо 2016 – Олена Кравацька, Аліна Комащук та Андрій Ягодка. Нагадаємо, заключні етапи Кубку світу у фехтуванні на шаблях у залі Олімпійського відбору мали відбутися у березні, але були скасовані через пандемію коронавірусу. На сьогодні жіноча збірна України перебуває на шостому місці в олімпійському рейтингу. Наших дівчат випереджають збірні Росії, Франції, Італії, Південної Кореї та Угорщини. Олімпійську путівку здобудуть перші чотири команди. Крім того, добирається по одній команді з кожного континенту з тих, що посіли місця з 5 по 16. Перший номер української шаблі серед чоловіків Андрій Ягодка може відібратися лише через континентальний турнір, адже в особистому та командному рейтингу усі шанси на завоювання ліцензій він втратив.